Наталія Васильєв, «Якби не ти». Не буває випадкових людей на життєвому шляху. Хтось як благословення, а хтось заради досвіду. Ти, далека ж жінко, ввірвалася в моє життя задля того, щоб я ніколи не стала такою, як ти. Ні я, ні моя доня, ні син чи внуки не вчинять так, як ницо з нами вчинила ти. Поки я жива, я їм того не дозволю. Зрештою, вони й самі це розуміють. Нас вважали гарною парою, бездоганною родиною, і це була правда. Мої батьки нам залишили квартиру, його землю під дачу. Він, мій чоловік, їздив із братом вахтовим методом на північ України, де добре платили. Брат приїздив додому місяць через два. Мій чоловік умовив мене, що залишиться на цілий рік, і за цей період у нас виросте не лише дача, а цілий будиночок. Так, він молодий і вродливий, жінки на нього западали, і він, як типовий представник полігамних індивідумів, не відкидав їхніх залицянь. Я це знала. А також те, що далі за жарти не заходило. А тут він поїхав на цілий рік. Тестостерон зашкалював, і ти цим скористалася. Повернувшись, чоловік не випускав із рук телефона. Завжди виходив із кімнати, коли до нього хтось телефонував, тобто ти. Я це бачила, терпіла і мовчала, поки ми не поїхали до його батьків. Моя свекруха, розумна людина, біля мене скандалу не вчиняла. Втім, за нагоду вихопила з його рук телефон і сказала тобі не займати його, бо в нього дружина і діти. На що ти зухвало відповіла? Це діло времени. Ти, все життя провівши в Україні, навіть не спромоглася вивчити нашу мову. Ми розлучилися. Для мене він став гидким. Ти йому навіть заборонила виплачувати аліменти, бо, мовляв, залишив велику дачу. Її я продала, щоб не нагадувала про його і твій вчинок. Ти реготала, що хорошу жену муж не бросить. Ну-ну. Ти забула, що барана із сім'ї виводить лиш тупа вівця. Я змирилася, хоч мені було нестерпно боляче. Аж якось мені на очі потрапило фото колишнього. За смальцьованому фартушку він щось різав на не менш брудній клейонці. Внизу підпис «Муж готовить ужин». Мене зацікавили десятки коментів, я їх відкрила і розреготалася. Кожен другий допис був про те, щоб спершу витерти стіл і випрати ту ганчірку, а тоді викладати фото в нет. Я під кожним коментом проставила сердечко, і ти мене заблокувала. Відтоді промайнуло два десятки років, я забула про нього, а про тебе й погодів. У мене чудова сім'я, розумний чоловік, добрий зять, гарні свати і улюблена внучка. Я б і не згадувала про минуле лайно, якби спільні знайомі не повідомили, що колишній мій, а тепер уже і колишній твій чоловік давно з тобою не живе, придбав стару хатину, бо працюючи 20 років на бурових, не склав собі грошей на краще житло. Тоді ще молодій, старий чоловік без грошей став непотрібний. Завдяки тобі він не склав ні копійки. І тепер у передпенсійному віці залишився без сім'ї, зате з хворобами. Але не про нього мова. Коли я це дізналася, відразу тобі подумки подякувала. Ти йому відімстила за мене і багато чого навчила мене. Почнімо з мінімуму. Я ніколи не викладаю в соціальні мережі фото, перед тим не проглянувши їх 10 разів. До жодної моєї світлини не присікається ніякий естет. Далі
На моїй кухні нема ніяких царат. У мене завжди чиста скатертина. Ти знаєш, як він не раз поривався втекти від тебе. Він тоді мені писав, прохаючи вибачити йому і прийняти назад. Поки я вагалася, бо ж у нас усе-таки діти, ти їхала за ним 1000 кілометрів і забирала його назад. Дякую тобі, бо з ним у мене не було б спокійного життя. Його зрада мене помало роз'їдала, як і ти його. Завдяки тобі я живу легко, з іншим чоловіком живу легко. Багато років тому тітка залишила мені у спадок сільську хатину. Будинок добротний, лиш давно не бачив чоловічих рук, які не забарилися. Чи не пів села чоловіків пропонували мені свою допомогу? Вони зачули, що новою власницею садиби стала самотня жінка. Якби я не здобула гіркого досвіду, то б не відмовила в допомозі. Але завдяки тобі, одружених чоловіків, я не допускала не те, що в думку, а й у хвіртку. Жодна дружина не кинула навіть тіні підозри на те, що ревнощів щодо мене. Я винаймала з міста бригади будівельників, сантехніків, столярів, оплачувала втридорога їхні послуги, зате ні одна жінка не нарікала на мене, і я завоювала повагу в чудових односельців. Доля подарувала мені чудового чоловіка, якому сказала відразу, що я зміюка щита. Але в одному можу заприсягнутись, ніколи його не зраджу. Те саме повідомила майбутньому зятеві. Я свою доню виховала так, що ти ніколи не знатимеш слова ревність. Невісті аналогічно. Мої діти щасливі, бо їхні половинки в них упевнені і нема причин для розбіжностей. Певною мірою завдяки тобі. У нас із чоловіком притирання були, адже ми зійшлися дорослими і сформованими особистостями. Одного разу навіть доходило до розлучення, але я завжди згадувала тебе і свого колишнього, як ти на старість викинула його, немов паршивого пса, тому вчасно стримувала себе. Ми пережили кризовий період і дуже цьому раді, бо в парі нам добре. До нас у село часто приїжджають його дорослі сини, жартують, що я для них як теща. За синів не визнає, зате останню сорочку нам дає. Так, усе, що вирощене, приготовлене, даю без грама жалю. Не ділю на мої діти і його діти, бо знаю, як воно боляче не отримати від батька нічого. Ти була такою, що мої діти не отримали ні копійки аліментів. Діти мого чоловіка давно не мають матері, тож нехай мають батька, до якого завжди можуть приїхати і поїхати від нього не з порожніми руками. У нашому домі є одне табу, і цим я теж завдячую тобі. В нас не заведено й слова сказати твоїм язиком. Ми не дивилися жодної передачі чи фільму ненависною мені мовою. Діти не слухали жодної пісні, внучка не вмикала жодного мультика, який був не українською. Що відбувалося за межами дому, не знаю. Але в домі звучала тільки українська, чим я дуже пишаюся. Моїх домашніх дуже красива українська вимова і багата лексика, яку ми не засмітили суржиками та непотрібними словами. Не знаю, чи я би стала такою, якою є тепер, якби ти мені свого часу не перейшла дорогу. Завдяки тобі я дуже щаслива і задоволена життям і тими людьми, які поруч мене. Ще більше дякую собі за те, що я вчасно засвоїла гіркі уроки, які для мене тепер течуть медом. Не бажаю тобі нічого. Нехай буде те, на що ти заслужила.